На виклик виїхав чергове відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю вони встановили, що горить моторний відсік автомобіля. 1 червня о 8:30 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу автокрану МАЗ на автотрасі Т-1507 Миколаїв-Перутине-Очаків в межах Великої Перенихи. На виклик прибуло відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини та приблизно на площі 7 квадратних метрів загасили займання. Пожежу спричинило коротке замкнення у моторному відсіці. Пожежу ліквідували протягом 10 хвилин. До гасіння залучалося 5 пожежних та одна рятувальна машина.